Алея різьби на подвір'ї Великобичківської школи-інтернат єдина в Україні, стала справжньою родзинкою селища. Нагадаємо, 10 листопада цього року у селищі пройшла битва різьб'ярів. 17 професіоналів з різних куточків України змагалися у різних номінаціях за звання кращого. У нас була планова вирубка дерев, оскільки вони були аварійні. Тополя після 50 років стає крихкою, і це загрожувало здоров'ю дітей. І ми їх вирішили вирубувати. Ну і виникла така ідея, щоб поєднати приємне із корисним. Зрубані пні не були би кращі за ці статуї, які подарували нам різьбярі. Дала нам надію, вона перезавантажила нас на іншу працю, принесла нам таку атмосферу добра, радості, надії на все добре. Карпатська княгиня, лісовики, мольфари, гуцулка Параска і не тільки. 16 фігур на коренях прикрасили першу в Європі алею дерев'яних скульптур. Мені дуже подобаються ці фігури, і я їх буду берегти, бо вони дуже гарні, і це перша битва для зберігання. Перші фігури, що в Україні що зробили. До нас були, приходили різьбярі, тут робили цілий день. Мені найбільше подобається той гриб. Виріб «Добре вівчар» називається. Така мила, дуже багато праці над нею зроблено. Її було створено для... Щоб людям було добро так дарувати, позитив людям. Битва різьбярів має право на життя, так вважають жителі Великого Бичкова. Тому унікальний фестиваль матиме продовження. У рамках підготовки до наступного заходу планують облаштувати доріжки та озеленити їх, аби алея різьби стала туристичною родзинкою краю.